Він каже, що ж ви підписує здорового стежка? Це я. На сьогоднішній виставці Микола Мельник представив 12 портретів. Цю роботу вважає головною – портрет матері. Микола Мельник показує один з натюрмортів. Земля дихає ароматами ніжних квітів. Розповідає про роботу над ним. От, допустимо, акварелі на папері я починаю, так, за пору. Тому що в акварелі не можна фарбу не кладати, воно не буде вже. Ніж відкладаю, перевожу малюнок інший, знову працюю. І так декілька тут, отаких варіантів може викинути 3-4. Розумієте? Так вона складна. Тут білил немає. Тут треба тримати папір чистий. У Тернопільському художньому музеї це вже друга виставка Миколи Мельника. Першу він проводив вже досить давно, в 2008 році, і тоді ми представляли його живопис. А сьогодні ми представляємо акварелі. В Тернополі досить мало художників, які працюють в техніці акварелі, більше працюють в живопису. Акварель – це досить складна техніка, і вона, Микола Мельник повністю нею оволодів і представляє дуже цікаві роботи. Тернопільський художник Михайло Дирбавко, оглянувши виставку, сказав. Ми знаємо таких художників, як Васильківський, Пимоненко, Святославський, Труш, Новаківський та далі, які залишили неповторні зразки для нашого мистецтва. Вони нам рідні, близькі, до цієї плеяди, напевно, належить і Микола, який може залишити для наших потомків оте відчуття рідної батьківщини. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.